Цей півідрон, до нього йдуть окуляри, пульт, на позиції працюємо з антенами. Прикріплюється снаряд, він летить в одну сторону, назад я його вже не вертаю. Це окуляри SkyZone, вони біндяться з FPV, і я бачу через камеру, куди я лечу і ціль. Я від початку повномасштабної війни, коли тільки це почалося, одразу пішов добровільно в воєнкомат і став на лави, в лави НГУ вступив. Була можливість поїхати на навчання на мавіки, квадрокоптери. Мені сподобалося працювати на FPV, і так і зараз працюю. Включаємо ноутбук. Зараз я підключаю дрон для того, щоб його прошити. Ноутбук завжди має з собою бути на позиції. Це як невід'ємний атрибут в роботі. Зараз, можна сказати, війна дронів. І чим більше їх є, тим краще. Тому що вони і знаходять противника, і знешкоджують, і техніку знаходять, і знешкоджують. Ну, коли піхота не може там дотягнутися, працюють і в ПВ, наприклад. Ми бережемо наших військових, тому що, наприклад, є місця, де потрібно розвідати, а можна запустити дрона, і він побачить, що і як. Також, якщо, наприклад, орки штурмують, можна просто відбити штурм, постаратися відбити штурм тими самими FPV-шками. Тут можете побачити картинка з дрона. Погода впливає на роботу FPV. Ну, в сонячну погоду, наприклад, краще літати. В суху погоду краще літати. В дощову, ну, по-перше, важко літати, а по-друге, можуть ці платки намокнути, замкнути, і він впаде. Просто немає смислу великий дощ запускати. В мороз також нормально. Багато впливає сильний вітер, тому що батарея виснажується, якщо в мою сторону дує вітер. Батарея виснажується, і велику дистанцію він не пройде. На даний час я виконую роботу з Мавіком. Вони зараз дуже важливу роль виконують як на рахунок розвідки цілей, так і на виявлення противника, плюс супровід груп та фіксація всіх своєї артилерійської роботи та мінометних залпів. Я знаходив цілі. Знаходив як розрахунок СПГ ворожий, такі радіолокаційні станції, і просто виявляв позиції піхоти. Тридцять-сорок хвилин безперервної роботи він може використовувати в повітрі. І плюс, що батарейка, яка замінюється, тобто це проводиться на протязі 2-3 хвилин, і він далі летить в повітря і виконує роботу. Оптимальна висота, по якій ми працюємо зараз, це 200-250 метрів, це для розвідки. А для знищення живої сили там, чи техніки хватає від 100 до 40 метрів, дивлячись, як дозволяє місцевість і
чи працюють якісь подавлення і погодні умови. Погодні умови дуже впливають на як на заряд, так і на використання камери і тому подібне. Цепляється скид, і скидом теж нищим противника за допомогою скидання гранат або малих калібрів міни. Можна прикріплювати як від гранати, то до 40-мм вога. Дивлячись, яка вага, від там, граната одна, вогів можна дві, два, три повішати і використовувати для знищення живої сили противника. Скинув і повертаєшся назад. Він обладнаний камерою. Є два типи. Є, що денні, які знімають тільки в день, є з тепловізійною камерою. В нічний час трошки важче працювати, треба орієнтуватися по місцевості, якій ти працюєш, це по-перше. А по-друге, на даний час ворожі сили використовують потужні реп-системи. Креби сильно впливають на роботу, в них вони дуже потужні. Глушать і радіоуправління, і відеосигнал. Ми стараємося літати, щоб був сигнал такої висоти визначеної у нас немає. На FPV потрібно більш моторним бути. Більш моторна якась реакція і так далі. А на Mavic'у ти собі спокійно розглядаєш картинку і можеш сфокусувати свій погляд на кожну маленьку деталь навіть. Мене радує це, що я стараюся щось зробити для цієї перемоги. І ну, на рахунок того, чи мені їх шкода, то ні, бо вони прийшли на мою землю. Подобається, як бігають, наш бігає ворог, він дуже боїться дронів. І подобається бачити, як ворог знищується.